З початку 2023 року зросла кількість осіб, що звернулись у службу у справах дітей, щоб позбавити батьківських прав іншу особу. Якщо брати у відсотковому відношенні, якщо ми беремо цей період 2022 року, так, і беремо початок 2023 року, якщо брати у відсотковому відношенні, на відсотків 50 точно збільшилося. І це теж пов'язано із тим, що, наприклад, там батько перебуває за кордоном. Значить, і навіть якщо батько виїхав не в період війни, а він ще раніше там працював, якщо брати довгий період, то більшість подають завжди жінки. Але чомусь це так співпало останнім часом, що почали подавати чоловіки. Це 90% – це необ'єктивне звернення. Є об'єктивне? Звичайно, є. Є, яке заслуговує, яке потрібно. Ми приймаємо рішення або доцільно позбавити батьківських прав, або недоцільно позбавити батьківських прав. Особа, яка звертається до нас з проханням надати висновок про доцільність позбавлення батьківських прав, якщо ми їй відмовляємо, вона має повне право звернутися до суду без нашого висновку, тому що все рівно позбавляє суд. Підстави для позбавлення батьківських прав чітко прописані в Сімейному кодексі України. По-перше, для того, щоб батьківських прав позбавити батьків, не повинні, як мінімум, повинні бути півроку під соціальним супроводом. Ну, в першу чергу, це ті, які зловживають спиртними напоями і наркотичними засобами. Якщо дитина зазнала будь-якого насильства, так, якщо батьки більше як півроку, ухиляються до виконання своїх обов'язків по вихованню дитини. Тож, перш ніж звернутися в службу у справах дітей, переконайтеся в тому, що у вас є підстави для звернення. Більш детальну інформацію ви можете отримати за адресою вулиця Грушевського, 22.